Ну що, люденьки, моє перше замовлення з перефарбування плитки завершено. І я готова ділитися результатом. Насправді я дуже хвилювалась, мені хотілося, щоб все вийшло прекрасно. Ну і, як мені здається, я впоралась з цим завданням. Перед моїм перефарбуванням майстер зміг замінити плитку на підлозі, а також гіпсокартоном зашити труби і обкласти їх плиткою. А моє завдання вже було перефарбувати плитку, а також повністю підібрати дизайн цієї ванної кімнати. Тепер, коли монтую це відео, сама не вірю, що зробила це своїми руками. А як вам таке перевтілення?